Близько 200 тисяч людських життів, в тому числі 200 дітей, врятували за 9 місяців цього року фахівці підрозділів управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області. Вони ліквідували наслідки 3 надзвичайних ситуацій та сотень надзвичайних подій, таких як снігові замети, підтоплення, різні аварії. 60 людей та майна на 38 мільйонів гривень врятували у пожежах. Напередодні професійного свята МНСівці запевняють, щодня втілюють у життя гасло «Запобігти, врятувати, допомогти», хоч розуміння від людей навзаєм отримують не завжди. Навіть засоби масової інформації нас можуть колись критикувати, бо якась там бабка сказала, пожежники приїхали без води і вже поїхали по воду. Я завжди кажу, ну розумію, що в селі бабці пояснити важко, що пожежна машина привозить 2,5 тонни води. 2,5 тонни води. В секунду пожежний ствол дає 10 літрів в секунду. Раз, 10 літрів в секунду, порахували. 5-7 хвилин води немає. Поки та бабка через вікно бачила, що машина і виїхала, поки там вийшла з хати подивитися, що як там гасять, машина вже повертається, бо пройшло тих 10 хвилин. І ми тоді отримуємо населення, отримуємо якесь негативне розуміння населення, що пожежники приїжджають там без води. Пишаються в управлінні ДСНС України в Тернопільській області свідомими громадянами. Цьогоріч від Тернопільщини номінували на всеукраїнську акцію «Герой-рятівник року» двох 19-річних хлопців із Чортківського району, які наприкінці червня врятували життя, можливо, не одній людині, хоч і досі не надто афішують свій вчинок. Тоді вони автомобілем їхали із Чорткова у Тернопіль на попередній захист дипломної роботи. Побачивши на дорозі некеровану вантажівку, водій якої втратив свідомість, хлопці не просто уникли зіткнення, а наздогнали вантажний автомобіль, зумівши його зупинити. Спочатку думали, може він виїхав або ще щось. Він почув, він став паном, почув хитатися, і тоді раптово впав на бік. І фу, так сказати, машина була вже неконтрольована і котилася на нас. Скорість була відносно невелика, десь кілометрів 25-30, в середньому десь така скорість. Що ми, так сказати, бігли за автомобілем, відкрили, так сказати, двері і заскочили. Вроді я почав перш відкривати двері, і потім Вітя заскочив того грузовика. Я не заскакував у нього, я би так був коло нього практично, але біг за ним, ну не стало мені духу заскочити. Але потім то буквально біг я недовго, він вперся в бордюр, моя перша реакція, я обіг його, відкрив двері водія, ну і ми так би підняли його, ну що ми могли надати першу допомогу, якась була водичка, ще щось трошки почали так би на нього лити, ще щось, ну він не приходив в свідомість. Хлопці викликали швидку і самотужки привезли на місце події фельдшера. Життя водієві вантажівки врятували. Управління ДСНС в області дякує не лише їм, а й іншим мешканцям Тернопілля, яким при надзвичайних ситуаціях на ділі не байдуже гасло «Запобігти, врятувати, допомогти».